Всім привіт, друзі! Продовжуємо розпаковувати наші великі коробки з солодощами. Вау, дивіться, що тут є цікаве. Це у нас бейбалуни такі. Ось такі стімроли класичні. Такий смак дитинства. Далі дивимось, тут є таке зефірне морозиво. Вау, а там щось таке цікаве прям. Так, ще тут у нас лавізочки є, дві упаковочки. Так, це наші желейки у вигляді удавів або пітонів, тролівські Німеччина. І це у нас отакі м'ятні жувачки Power Gum. Ти скільки тут їх багато. Дивимося, це у нас якісь цікаві іграшки такі. Дістаємо. Funny Cars, веселі машинки. Так. Що, друзі, наступну коробочку розпаковуємо. Маршмеллоу. Такі великі коробочки дві маршмеллоу. Так, далі. Це у нас ідуть такі коробочки шок. Жувачки по 100 штук всередині. Далі дивимось, що тут у нас. Так, це желейки. Такі у нас желейки. Ціла упаковочка. У нас тут є наші улюблені лавізки. Так, а також у нас тут є ще й новинка. Ось такі суперкислі жувачки. I'm sorry. Друзі, а якщо ви хочете побачити ще не одну таку мега цікаву розпаковку наших солодощів, то обов'язково підписуйтеся прямо зараз на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, які вам солодощі, які жувачки найбільше сподобалися, можливо, якісь іграшки. Обов'язково пишіть в коментарях і до зустрічі.